Так, друзі, ми вже повернулися. Як бачите, що я в ефірі не одна. До нас долучаються наші перші гарні, прекрасні ранкові гості. Дозвольте, я представлю. Яна Скуратовська, перша заступниця начальника управління Держпраці у Миколаївській області, та Наталія Кірлан, заступниця директора департаменту, начальниця управління праці департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради. Поки вимовиш, 5 хвилин і пройде ефір. Доброго ранку. Я дякую, що завітали до нашої студії. Сьогодні будемо говорити про захист трудових прав працівників. Далі, зокрема, чому ми зібралися? Тому що напередодні Дня охорони праці будемо про це говорити. Отож, які гострі питання наразі стоять перед Україною, перед Миколаївом у сфері охорони праці? Вам слово. Хто перший розпочне? Ну, взагалі, поговоримо щодо захисту трудових прав як такових. Заходи зі здійснення державного контролю за додержанням законодавства про працю здійснюються в формі проведення інспекційних відвідувань та невиїзних інспектувань, які здійснюють інспектори праці, Держпраці та її територіальних органів, а також заходи контролю за додержанням законодавства про працю реалізуються і інспекторами праці, виконавчих органів міських рад міст обласного значення та сільських, селищних, міських об'єднаних територіальних громад. Звісно, не всі посадові особи органів місцевого самоврядування є інспекторами праці, а лише ті, до повноважень яких віднесено здійснення державного контролю за додержанням законодавства про працю. Повноваження інспекторів праці посвідчуються відповідним посвідченням. В Миколаївській області на даний час в органах місцевого самоврядування створено 12 посад інспекторів праці. 6 з них створено саме в Миколаївській міській раді. Дуже часто до управління Держпраці Миколаївської області надходять питання, хто ж ці інспектори, яким чином вони діють, як підтверджуються їхні повноваження, які вони мають права і так далі. Так, тому наразі от сьогодні... Так, режисери мені підказують, що у нас є запитання від телеглядачів, я буду вам їх ставити. От і дійсно цікавляться, що ж входить у обов'язки інспекторів праці, як часто їх можна побачити на підприємстві і що вони перевіряють. А як часто побачити на підприємстві, саме часу законодавством не визначено. Інспектори виходять на заходи контролю за наявності підстав. Це може бути або звернення громадян про порушення їхніх трудових прав, або звернення правоохоронних органів, інформація податкової і так далі тощо. Таких підстав багато. Тобто інспектори виходять за наявності підстав на відповідний захід контролю. Які права інспекторів? Так. Права інспекторів широко визначені як порядком здійснення державного контролю, який затверджений у нас постановою Кабміну 823, так і міжнародними актами. До основних прав інспекторів праці відноситься, ну, саме за наявності службового посвідчення, безперешкодно, без попереднього повідомлення. Інспектори праці мають право під час проведення інспекційних відвідувань з питань виявлення неоформлених трудових відносин про будь-яку годину доби, з урахуванням законодавства про охорону праці, приходити до будь-яких виробничих, службових, адміністративних приміщень суб'єкта відвідування, де використовується наймана праця. Що значить оформлення? Якщо телеглядачам цікаво, поясню, що значить щодо оформлення трудових відносин. Це коли управління має інформацію, що даним суб'єктом господарювання не зареєстровано своїх робітників, не оформлені з ними трудові відносини відповідно до вимог чинного законодавства. Ще одне запитання, з якими проблемами можна звернутися? Ви щойно сказали, що можна подати заяву. Що це мають бути за проблеми у працівника, якщо він хоче, щоб інспектор завітав на підприємство? Це можуть бути будь-які порушення трудового законодавства, визначені чинним законодавством. Навіть якщо працівник звернеться до управління Держпраці з заявою, там будуть визначені питання, які не віднесені до повноважень, то управлінням і інспекторами, звісно, на інспекційному відвідуванні будуть розглянуті питання, які є безпосередньо питаннями інспекторів праці. Які це питання? Несвоєчасна виплата заробітної плати, ненадання відпустки, відсутність розрахунку при звільненні в останній день. Далі питання можуть бути найактуальніші питання. Оце якраз самі найактуальніші питання, які я сказала, з якими до нас звертаються громадяни. Також хотілося б мені звернути увагу на те, що дуже часто громадяни, які працюють неоформлені в суб'єктах господарювання, вони знають, що вони неоформлені. От поки вони працюють, все нормально. Але коли виникають якісь проблеми, не розраховується з ними суб'єкт, або просто їх виганяє там в один прекрасний день, вони починають звертатися до управління, але це вже, ну, дещо трошечки пізно. Звісно, ми йдемо на зустріч, проводимо інспекційні відвідування, але от тоді вже встановити, коли людина вже не працює на даному підприємстві,
підприємстві, факт її трудових відносин з роботодавцем, ну, дуже і дуже важко вже. Тому хотілося б, щоб громадяни зверталися щодо оформлення своїх трудових відносин ще безпосередньо, коли вони працюють на цьому підприємстві. Для того, щоб початку, так. Ну, не, хоч би всередині зверталися, для того, щоб був гідний захист їхніх трудових прав. Угу. Зрозуміло. Щороку День охорони праці під девізом конкретним, да, проходить. Який девіз цього року визначений і яка проблематика підіймається? Яка основна проблема? Ну, девіз сьогодні, цьогорічний День охорони праці, ну, якби вже пройшов, вже минув. Зустрічалися ми в студії, якраз він під девізом був щодо економічної інтеграції законодавства щодо охорони праці, тобто наближення його до міжнародних стандартів і його розвиток подальший в цьому напрямі. А девіз послідуючого, ну, наступного року поки що, ну, не визначено. Ми будемо знати про нього дещо трошки пізніше. Так. Зрозуміло. І ще до вас запитання, от від глядачів, в контексті того, що ви сказали про наймання, і от цікавляться, як же ж, щоб взяли офіційно, якщо вимушено, примушують без оформлення, без нічого брати на роботу, лише такі умови. Напевно, мають на увазі, чи варто звертатися до інспекторів? Звісно, варто звертатися. Варто звертатися до управління Держпраці Миколаївської області. До речі, адреса: вулиця Маршала Василевського, 40/1. Чекаємо ваші звернення. Якщо роботодавець вас на інших умовах на роботу просто не хоче оформити, ви працюєте день, два, три, звертайте заяву до управління Держпраці Миколаївської області. Буде здійснено інспекційне відвідування, встановлено факт трудових відносин з підприємством. Головне, щоб ви знаходилися на цьому підприємстві і здійснювали свою трудову функцію. Буде внесено припис, на виконання якого роботодавець буде змушений взяти вас на роботу, ще сплатить штрафну санкцію, яка на сьогоднішній день складає 125 190 гривень за кожного працівника, відносно якого порушено порядок працевлаштування. Так, слухайте, до вас 1001 запитання, і просто хочеться з їх все стигнути. А чи можуть керівники підприємств звертатися до інспектора праці? Це вже, напевно, вже у вас керівники зараз хочуть дізнатися. Звісно, можуть. Передбачено порядком здійснення державного контролю обов'язок державного інспектора забезпечувати суб'єкта відвідування, роботодавця інформацією про найбільш ефективні способи додержання законодавства про працю. Тобто, якщо в роботодавця є певні питання, сумніви щодо кадрового обліку, щодо нарахування заробітних плат, щодо нарахування безпосередньо будь-яких виплат, щодо оформлення прийняття працівника на роботу, він може звернутися до управління Держпраці Миколаївської області, інспектор вийде, надасть відповідні роз'яснення, може провести відвідування роботодавця відповідно до вимог чинного законодавства. Навіть на сьогоднішній день передбачено, що за заявою роботодавця може бути здійснено перевірка саме цієї його того виду діяльності, який він вкаже в своїй заяві, для того, щоб надати йому рекомендації, як краще уникнути тих чи інших порушень. Так, зрозуміло. Наталя, хочу вас запитати, яка робота проводиться іще для покращення реалізації трудових прав громадян? Тому що це теж важливо. Безумовно, що робота ведеться, але що саме? Як саме покращується? Розкажіть нам. Дякую за запрошення. І хочу зазначити, що в структурі виконавчих органів Миколаївської міської ради, зокрема Департаменту праці та соціального захисту населення, в 2018 році розпорядження міського голови було створено відділ з питань інспекції праці у кількості 6 осіб. Тобто всі ці посадові особи є інспекторами праці. Вони отримали в установленому порядку службові посвідчення і здійснюють повноваження щодо здійснення державного контролю за дотриманням трудового законодавства на території міста Миколаєва. Відповідно до вимог діючого законодавства, саме постанови Кабінету міністрів номер 823, про яку згадувала Яна Олександрівна, інспектори праці здійснюють свої повноваження в трьох напрямках. Тобто вони важливо, да, вони перевіряють дотримання законодавства про працю в частині своєчасної та у повному обсязі оплати праці, дотримання державних мінімальних гарантій в оплаті праці та оформлення трудових відносин. Тобто в трьох напрямках вони мають право здійснювати свої повноваження. Крім того, інспектор праці має право проводити
інформаційно-роз'яснювальну роботу з метою доведення найбільш ефективних способів дотримання законодавства і особливо приділяємо увагу оформленню трудових відносин між роботодавцями та працівниками. Так, одна із основних проблем. Ще до вас одне запитання. Яким чином інспектори праці вибирають те чи інше підприємство, на яке вони завітають, яке вони відвідають, вибачте? Знову ж, як зазначила Яна Олександрівна, законодавством визначені підстави для проведення інспекційних відвідувань інспекторами праці. Тобто це і звернення працівника, відносно якого порушено законодавство про працю, це повідомлення правоохоронних органів під час здійснення ними повноважень щодо оформлення, порушення порядку оформлення трудових відносин. Це за повідомлень, за інформації територіальних органів Держстату, Державної податкової інспекції, Державного пенсійного фонду. Хочу зазначити, що новий порядок здійснення державного контролю за дотриманням законодавства про працю, він розширив перелік підстав здійснення повноважень щодо проведення інспекційних відвідувань. А як давно, вибачте, розширили? Це нещодавні зміни? Да, так, це в серпні місяці, 21 серпня, постанова Кабінету міністрів за номером 823. Вона зазначає, що інспекційні відвідування також можуть проводитись за запитом народного депутата, за зверненням уповноваженого Верховної Ради з прав людини, за дорученням прем'єра-міністра, за результатами невиконання припису. Тобто перелік підстав розширено новим порядком. Тому ми притримуємось і здійснюємо свої повноваження тільки відповідності до цього порядку. Так, а які, може, ще заплановано найближчі заходи плануєте ви здійснити в питанні охорони праці? Будуть такі чи ні? Ну, щодо захисту трудових прав працівників, то постійно в нас і оголошуються інформаційні кампанії щодо оформлення трудових відносин, легалізації трудових відносин області. Ну, проблема це досить значна не тільки для нашої області, а для всієї України. Також, користуючись нагодою, хотілося б мені ще звернутися до неповнолітніх працівників, тому що дуже часто ми стикаємось під час інспекційних відвідувань, що діти не знають, що вони мають право на захист своїх прав. Точно так же, як і працівники, які досягли 18 років. Неповнолітні також мають право звертатися до управління за захистом своїх прав. Вони мають отримувати заробітну плату в тому ж розмірі, що, ну, звісно, відповідно до відпрацьованого, що і працівники після 18 років. Навіть законодавством передбачено для них перелік більше гарантій і компенсацій порівняно з повнолітніми працівниками. З ними обов'язково має укладатися письмовий договір. І їхні права захищаються, не дивлячись на те, що, як вони дуже часто говорять, а в нас ж там немає трудової книжки, ми ще ж там малі і так далі, нас взяли на невизначений проміжок часу. Однак законодавством їхні права захищаються в тому ж об'ємі, що і дорослих працівників. Зрозуміло. І от ще от підрозумовуючи нашу розмову, от пишуть, я складу коментарі, що дуже чудово, що працює така інспектор праці, такі враження, що, ну, люди не дуже про це, да, знали, усвідомлені, і дехто боїться звертатися. Я думаю, що, ну, сьогодні ми роз'яснили принаймні, що не варто боятися, так? Да, і можна, користуючись нагодою, шановні мешканці міста Миколаєва, Департамент праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради звертається до вас з проханням, якщо ви або ваші близькі зіткнулися з порушеннями законодавства про працю, звертайтесь, будь ласка, до департаменту за адресою вулиця Мала Марська, 19, і ми відреагуємо на ваше звернення. Також хотілося б звернутися і до роботодавців. Подбайте про своїх працівників і про їх майбутнє. Оформлюйте з ними трудові відносини, і тоді у вас не буде проблем з інспекторами праці. Дякую вам. На цій ноті дослухайтеся, долучайтеся. Я нагадаю, що в нашому ефірі була Яна Скуратовська, перша заступниця начальника управління Держпраці Миколаївській області, та Наталія Кірлан, заступниця директора департаменту, начальниця управління праці Департаменту праці та соціального населення Миколаївської міської ради. Я вам дякую.